Нардепка Мар'яна безугла повідомила у своєму Фейсбук, що написала заяву про вихід з фракції та партії Слуга народу. Зокрема, вона повідомила про таке: я написала заяву на вихід з фракції та партії Слуга народу. Слабка фракція та партія у війну мені не потрібна. Продовжу підтримувати ініціативи президента, але не хочу мати спільні зобов'язання з нардепами фракції, які встромляють, ніж у спину. Також нардеп Маряна безугла додала, що їй не потрібна квота заступника голови Комітету Верховна Рада України з питань національної безпеки, оборони та розвідки за умов, які нібито їй нав'язують. При цьому вона заявила, що підтримує президента і залишається мажоритарним депутатом Оболонського району з усіма зобов'язаннями відкритості та роботи з громадянами.